Прийшла на свято з донечками 36-річна Ірина Барабуля. Живе у Кубловому з народження. Розповіла, за що любить село. Я народилась тут. Вже народила двох дітей. Працювала в школі, зараз не працюю вже. Взагалі, з самого народження. Дуже подобається, тому що це моє рідне село. Я думаю, воно найкраще. В рамках заходу влаштували конкурс на кращу юшку. Участь взяли 5 сіл. 38-річна Оксана Радашова приїхала з Вогового. Ділиться секретами приготування своєї страви. Робимо уху нашу, таку інтересну, специфічну. Розкажу один секрет, лучше уха із петуха. Уха не вийде без м'яса, вона не буде така вкусна. Інна Жихарєва приїхала з родиною та друзями з Морського. Готують класичну уху. Рибу для страви ловила з чоловіком самостійно. Ми з мужем самі наловили риб. Ми з чоловіком самі наловили рибу, почистили, ось сьогодні будемо варити. Це класична уха з бичків. З бичка найсмачніша уха. Це перевірено часом. Ніяка річкова риба не зрівняється з морським бичком. Юшка з печінкою бичка, вона буде дуже смачна, навариста. Оцінюють смакові якості юшки гості фестивалю. Ось це друга юшка, яку я куштую, але я не буду говорити, чия вона. По-перше, тут рибка вже з'явилася. Перед цим мене пригощали тільки юшкою. І вона не дуже солона. Я не люблю солоне. Святкування Дня села у стилі екофесту влаштовують у Кубловому вдруге. Чому обрали такий формат, розповів кублівський сільський голова Володимир Панич. На сьогоднішній день ми, мабуть, це започаткували із того, що в нас тут екологічні території, які ми повинні показувати людям, що вони в нас є. Сьогодні наш Тельгульський лиман – один із самих чистих водойомів Європи. І ми започаткували таку ідею, як екофест, тобто все, що зв'язано з екологією, повинні розвивати, щоб більше запросити до нас і туристів, і бажаючих відвідати наші місця. До фестивалю долучилася Кублівська байкерська спільнота. 40 байкерів приїхало мотоколонною селом. Роблять зупинку біля свято Троїцької церкви, аби отець Анатолій освятив мотоцикли. Я хочу вас благословити, щоб ангел-охоронитель ішов попереду вас, показував вам дорогу. І сина, і сина. 50-річний байкер Руслан Хімченко приїхав на фестиваль з Одеси. На мотоциклі їздить 5 років. Каже, на захід запросили друзі. Дуже великий праздник, присвячений 231-й річниці Коблева. І ми вирішили проявити свою повагу, так як ми тут буваємо часто, і приїхали. Тим часом на березі лиману триває святкова програма. Місцеві творчі колективи демонструють свої вміння. Чотирнадцять кілометрів на велосипедах подолали Маргарита Короткова та Сергій Гільченко, аби відвідати екофест у Кубловому. Приїхали з Одеської області. Дізналися з соціальних мереж, здається, в Фейсбуці, побачили афішу, що буде екофест, у Кублова день народження. Вирішили на велосипедах проїхатися сюди, з Южного. Враження дуже приємне, відпочивають люди, їжа є, напої, все дуже добре. Як поруч у лиман можна скупатися, якщо дуже жарко. Дуже-дуже приємно, я в перший раз на цьому фесті. Усього на екофесті облаштували 25 локацій. Захід тривав до 22:30. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.